Сьогодні ми запросили у якості спікера кандидата біологічних наук, доцента кафедри генетики, селекції і насінництва Національного університету біоресурсів і природокористування Наталію Вікторівну Башкірову. Із задоволенням передаю її слово. Добрий день, учасники сьогоднішньої конференції. Презентація, будь ласка. Тема мого виступу на початок. Тема мого виступу стосується дуже цікавої науки, дуже древньої науки – селекції. І звучить вона як сучасні методи досліджень в галузі селекції. Не переключається. Як ви знаєте, можливо, на планеті Земля існує достатньо величезна кількість видів рослин. Достатньо сказати, що біля 300 тисяч видів зараз тільки вченими ідентифіковано. Не всі вони використовуються людиною, тільки 30 тисяч видів є їстивними, але 30 годують світ, і серед них є три основні культури. Це всім вам відомі пшениця, рис та кукурудза. Погода на планеті Земля, клімат настільки змінює, що до 2100 року нас на планеті Земля очікує те, що вчені називають глобальним потеплінням. Це підвищення температури аж до 5,8 градуса Цельсія, внаслідок чого буде танення льодовиків та підйом рівня моря майже до метра. Зрозуміло, що такі умови викличуть зміну кількості опадів у високогірних та середніх широтах влітку. Підвищення викличе це посух літніх. Відповідно до цього буде посилення деградації ґрунтів. І все це викличе загибель достатньо великої кількості видів рослин на місцевому, регіональному та глобальному рівнях. І тому ось такі зміни погоди ставлять перед селекціонерами, відповідно, нові завдання. І селекціонери повинні передбачати всі ці зміни, але ж кожного дня всі люди хочуть їсти. І кожного дня, просинаючись, ви сідаєте за стіл, снідаєте, обідаєте, вечеряєте. А ну бігом у школу. Відповідно, всі ці потреби задовольняє сільське господарство. На величезних площах на планеті Земля вирощуються сорти та гібриди різних культур. Людство відійшло від вирощування диких видів. Зараз вирощуються високоурожайні сорти та гібриди, які створюються вченими, які називаються селекціонерами. Але я хочу сказати, що селекція є дуже древньою наукою. Бо що, як не селекція, один з методів її використала людина в прадавні часи, коли перейшла від збирання рослин до їх вирощування. Вона відібрала насіння рослин, а добір – це є один із методів селекції. Цей відбір рослин і був вже початком селекційної роботи людини з рослинами. А що ж таке селекція в сучасному розумінні? Це теорія і практика створення нових та поліпшення існуючих сортів рослин, найбільш пристосованих для задоволення потреб людини. За визначенням видатного академіка Миколи Івановича Вавілова, селекція рослин є еволюцією, що спрямовується волею людини. Як я сказала, вирощуються на полях сорти та гібриди, які створюються людиною. Є
відповідне визначення сорту, яке базується на тому, що сорт – це окрема група рослин в рамках нижнього із відомих ботанічних таксонів. А ви знаєте, що ботанічні таксони – род, вид, різновидність. Але ця група рослин повинна відзначатись ступенем прояву хоча б однієї ознаки, яка відокремлює цей сорт від інших сортів. І сорт повинен задовольняти важливу умову – зберігати свою ідентичність при насіннєвому розмноженні. Мабуть, ви чули про такого видатного академіка, як Василя Миколайовича Ремесла. Створена ним Миронівська 808, відповідно, співробітниками, була свого часу з шедевром в селекції і займала величезні площі не тільки в республіках бувшого Радянського Союзу, а й за кордоном. Так ось, за висловом академіка Ремесла, селекція – це вміння відшукувати у пригорщі піску маленьку золоту зернину. Чому про тільки маленьку золоту зернину казав Василь Миколайович? А тому що дійсно для того, щоб створити один сорт, селекціонер повинен перебрати величезну кількість рослин, вивчити з усіх боків, з усіх сторін ці рослини. І тільки таке ретельне вивчення дозволить йому створити якийсь сорт, який в подальшому буде вирощуватись на полях України, а можливо і інших країн. Ось перед вами схема селекційного процесу. Тут є такі достатньо відомі вам вже речі, як розсадник вихідного матеріалу. Відповідно, інші розсадники. В кожному з них рослини повинні вивчатись не менше 2, а то й 3 років. І тому за загальним висловом відповідно вчених селекціонерів, щоб одержати сорт, вчений повинен витратити десь 11-12 років. І тільки через 12 років, можливо, оця золота зернинка перетвориться на якийсь унікальний сорт, який буде занесений до реєстру сортів рослин, придатних до поширення в Україні. І саме з цього моменту почнеться життя сорту на полях нашої держави. Основа успішної селекційної роботи з любою культурою – це наявність вихідного матеріалу. А вихідним матеріалом сучасній селекції можуть бути як зразки з природних популяцій, зокрема диких видів, так і селекційні сорти вітчизняної і зарубіжної селекції, різноманітний гібридний матеріал. Крім того, використовуються інбредні лінії, мутантні, поліплоїдні форми і таке інше. Чим більшу кількість вихідного матеріалу має селекціонер, тим може бути успішнішим його селекційна робота. Особливо це стосується, як я вже сказала, нашої епохи зміну клімату. Ми зараз не зовсім ще можемо спрогнозувати, які ж безпосередньо потреби повинні будуть задовольняти селекціонери своїми сортами через 10-15 років. Тобто тоді, коли на виході вже у селекціонера повинні бути нормальні селекційні зразки, кандидати на нові сорти. Але в першу чергу зрозуміло, що сорти повинні бути по сухостійкими, витримувати високі температури. І от
такі задачі зараз виходять на передній план. Для збереження різноманіття рослинного світу на планеті Земля ось ці 400 тисяч, 300 тисяч ідентифікованих видів, бо вони можуть мати такі джерела і донори ознак, які в подальшому будуть селекціонерам дуже і дуже потрібні. А ми зараз не звернемо увагу на їх збереження і загубимо представників диких видів, які, на жаль, на нашій планеті Земля щороку зникають безслідно. Людство давно, достатньо давно, в середині ХХ століття, звернуло увагу на необхідність збереження такого біорізноманіття і створило генетичні банки, де зберігається або насіння, або бульби, цибулини, або інші органи, якими можуть розмножуватись рослини. Ось, зокрема, Національний генетичний банк рослин України, який створений на базі Харківського інституту рослинництва, зберігає, як ви бачите, величезну кількість зразків 493 культур, 1730 видів рослин. Тут є селекційні сорти нашої і іноземної селекції, є сорти народної селекції, є дикі види, які щорічно збираються співробітниками генетичного банку, Інституту рослинництва на території не тільки України, але і інших країн. Зрозуміло, що такі колекції не тільки зберігаються, їх задача – служити людям, в першу чергу служити селекційній роботі. І тому щорічно передається для використання державним чи іншої форми власності установам науковим, бачите, 7-8 тисяч зразків. Крім того, селекціонерами інших країн також використовується матеріал нашого генетичного банку України, і щорічно до тисячі зразків розсилається по різних країнах. І все це зумовлює успішність селекційної роботи селекціонерів не тільки нашої країни, але і інших країн нашої планети. В колекційному розсаднику, як правило, селекціонер вивчає достатньо велику кількість зразків. Ось подивіться, будь ласка, на фото селекційний розсадник по пшениці, який є в Інституті фізіології рослин нашої Національної академії наук. Величезна кількість зразків вивчається з тим, щоб найкращі з них в подальшому були залучені в селекційний процес. 11-12 років – це достатньо великий проміжок часу. Весь час селекціонери дуже намагалися скоротити час одержання сортів. Одним із шляхів цього було одержання не одного потомства за рік. А ви знаєте, що рослина на весь ярі, особливо в формі, навесні висівається, восени збирається, і більше немає можливості одержати покоління. Було в Радянському Союзі, в найбільших наших селекційно-генетичному інституті, Миронівському інституті пшениць, були величезні установки штучного клімату, які називались фітотронами, де можна було одержати не одне покоління, а два, а інколи навіть три покоління за один рік. І відповідно таким чином відбувалось скорочення селекційного процесу, часу проведення селекційної роботи. На жаль, в наших умовах фітотрони майже не працюють, але селекціонери через кооперацію з вченими інших країн знайшли інший вихід. Вони використовують країни південної півкулі, як ви знаєте, якщо в наших
в умовах північної півкулі зима, то в південній півкулі літо. І таким чином вчені особливо успішно працюють з країною Чилі, восени, зібравши насіння, вони їдуть в Чилі, висівають його і перед весною одержують вже наступне покоління з тим, щоб висіяти його навесні знову в Україні. І відповідно таким чином відбувається скорочення часу створення сортів. Зараз всі сучасні методи селекційної роботи направлені в першу чергу на те, щоб скоротити час створення сорту десь з 11-12 років до 3, максимум 5 років. І для цього широко використовуються досягнення інших наук. Зокрема, широко використовуються біотехнологічні методи. Мабуть, ви знаєте таку властивість клітин, яка називається тотіпотентність. Тобто кожна клітина містить інформацію про будову всієї рослини. Біотехнологи навчились з однієї клітини одержати спочатку недиференційовану тканину, яка називається калус. Величезна кількість клітиночок. Використовуючи певні речовини, з цього калусу вже одержуються рослини-регенеранти, відповідно вивчені яких і складає предмет науки біотехнології. Що селекціонери при цьому можуть мати? Для розмноження, швидкого розмноження рослин, в першу чергу, використовують такий метод біотехнології, який називається мікроклональне розмноження. Коли, знову ж таки, через культуру клітин, з невеликої кількості клітин меристем, верхніх частиночок, бруньок, вілочок, можна так сказати, тобто клітин, які здатні до поділів. Саме за рахунок меристематичних клітин рослини ростуть. Так ось, створюючи достатньо велику кількість калусів, в подальшому можна, знову ж таки, одержати рослини-регенеранти, які будуть абсолютно ідентичні тим вихідним материнським клітинам і таким чином дуже швидко розмножуються дефіцитні сорти. І селекціонеру не потрібно 3 чи 4 роки, власне, вирощувати достатню кількість вже насіння певного сорту, щоб його передати. А можна просто розмножити біотехнологічно і мати через певний проміжок вже тисячі рослин, які дадуть вже достатню кількість цього насіння. Ну, в даному випадку мікроклональне розмноження картоплі широко використовується. В даному випадку використовується не тільки цей метод для розмноження безпосередньо певного сорту, а ще цей метод дає можливість одержати безвірусні рослини. Для картоплі це є дуже важливим. Віруси настільки можуть вражувати рослини картоплі, що втрачається 40, 50 і 60% урожаю. А ось мікроклональне розмноження дозволяє одержати чистий матеріал, який 2-3-4 роки в польових умовах буде давати високий урожай. Бачите, агрізоване середовище, відповідно, вирощується з невеликої кількості клітиночок рослина-регенерант, яка в подальшому утворить мікробульби.
При такому мікроклональному розмноженні дуже часто виникають змінені форми. Досі ще сперечаються вчені в причинах такої сомоклональної мінливості, що, який чинник, власне, є тим мутагенним чинником, бо ми знаємо, що зміни, да, це якщо вони успадковуються, це є мутації. І селекціонери, зрозуміло, не можуть пройти повз такі мутації. І оцю сомоклональну мінливість при розмноженні в культурі тканин селекціонери теж використовують. Мутантні форми і при мікророзмноженні картоплі виникають і використовуються в подальшому для створення нових сортів клонів. Ну і ось в даному випадку цукровий буряк. Мабуть, знаєте, що рослини цукрового буряку взагалі-то є зеленими, корені білого кольору. А в даному випадку одержана з такого сорту цукрового буряка антоціанова форма. А ця форма має антоціан на черешках. Морфологічні відмітні ознаки. Зрозуміло, що селекціонери, особливо цей антоціан черешків, можуть використовувати як маркерну ознаку. При мікроклональному розмноженні різноманітних культур, зокрема ожина тут представлена, ожина, сучасні сорти створені без колючок, а ось при мікроклональному розмноженні чомусь виникла форма відновлення колючок на стеблах відбулось, ну і антоціанова форма. Такі змінені мутантні форми дуже часто використовуються селекціонерами в подальшому для створення нових сортів. Селекціонери дуже часто використовують особливо віддалену гібридизацію для того, щоб передати якусь тільки одну єдину ознаку дикого виду. Зокрема, це може бути або ген стійкості проти певних збудників, що дозволить рослинам виживати при поширенні того чи іншого збудника. Ну, всі ви чули про фітофтору, яка є дуже шкодочинною для пасльонових, зокрема картоплі. А дикі види не вражуються фітофторою. Дикі види не вражуються колорадським жуком. І відповідно селекціонери намагаються схрещуваннями певними одержати культурні форми з цими тільки генами стійкості. Але при цьому необхідно всі інші гени замінити генами чудового сорту, який є урожайний, який є смачний, але є нестійким проти фітофтори або проти колорадського жука. Для того, щоб передати цей один ген звичайними селекційними методами, селекціонерові потрібно 5-6 років для того, щоб проводити одержати перше гібридне покоління, а потім 5-6 років проводити схрещування з вихідним батьківським сортом для заміни всіх генів дикого виду генами культурного сорту. Якби ми точно знали, де, в яких хромосомах, на якому місці знаходяться у дикого виду ті чи інші гени, відповідно, в сучасних умовах молекулярні генетики, молекулярні біологи розробили такі методики, які започаткували нову галузь, яка називається генетична інженерія. При цьому розроблені методики вирізання отієї молекули ДНК, отієї хромосоми в певному місці,
є певні механізми, своєрідні машинки, на які можна загрузити цю діляночку ДНК, змусити машинку цю переїхати, да, перейти в клітину рослини культурного сорту, потім залишити свій груз, який може успішно бути використаний клітиною, тобто тільки ділянка ДНК, яка містить один необхідний ген. Ці методики генетичні інженери вже розробили для багатьох видів рослин, для багатьох сільськогосподарських культур. І в цьому напряму відповідно за 2 роки, не 5-6 років схрещувань, а 2-3 роки, можна сказати, лабораторної роботи дозволять одержати і вже дозволили одержати селекціонерам рослини з необхідними властивостями. Генетичні інженери зараз починають дуже широко співпрацювати із селекціонерами, хоча, на жаль, на цій царині ще є теж багато невивченого, адже генетична інженерія як наука є дуже і дуже молодою. 1972 рік перші рекомбінантні, да, були створені молекули ДНК. Тому тут ще попереду для селекціонерів плідна успішна співпраця обов'язково буде можливою. Але молекулярні біологи, які вивчали молекулу ДНК, вивчали методи ідентифікації рослин за допомогою різноманітних методик, розробили цілий ряд методик, і, зокрема, полімеразну ланцюгову реакцію, да, її різні варіації, які дозволили ідентифікувати наявність того чи іншого гена навіть в диких видах. Провівши певні маніпуляції, молекулярні біологи можуть надати селекціонерові вже матеріал з певними властивостями для того, щоб селекціонер не витрачав 3-4 роки для пошуку такої форми, а вже безпосередньо почав працювати з цікавою формою, з потрібною ознакою. Ну ось, зокрема, на пшеничці. Від диких видів, Тритикум кіхари, Тритикум тімофєєві, да, які є стійкими проти певних збудників хвороб, зокрема, збудники ржі, лінії одержані були гібридні форми при схрещуванні м'якої пшениці з цими 2 дикими видами. І ось ми можемо на прикладі 3 ліній вже чітко сказати, що лінія 4 має той фрагмент, який мають і жито кіхари, і жито пшениці кіхара і пшениця Тимофєєва, якраз що зумовлює їх стійкість. Відповідно, оцю 4 лінію молекулярні біологи передають селекціонерові, і селекціонер вже чітко знає, що в даній лінії є ген стійкості, який якраз і зумовить стійкість нового сорту проти певних раз збудника в даному випадку.
Якщо ми ставимо перед собою задачу створити нові форми, які будуть відповідати вимогам зміни клімату, ми знову повинні чітко працювати в певному напрямку. Біотехнологія дозволяє і тут одержати. Що саме? Ось ми бачимо, які основні напрямки зараз клітинної селекції можуть дозволити вивчити певні властивості. Солестійкість, проблема засолення ґрунтів на планеті Земля є дуже гострою. Посухостійкість, відповідно, до змін клімату зараз виходить на перший план. Стійкість до екстремальних температур, ну ви самі бачили вчора 33 градуси в тіні, а що було на землі, на сонці більше 40 градусів, і як ці рослини витримують. Морозостійкість, можливо, трошки уходить да, на задній план, але хто сказав, що наша матінка Земля не підкине нам знову ж таки якісь такі екстремальні холодні зими. Тому і про морозостійкість ніколи не треба забувати для озимих культур. Алюмостійкість, алюміній, який зараз широко поширений в ґрунті, є дуже токсичним і відповідно для рослини, для людини. Рослини необхідно створювати такі, щоб виживали в умовах підвищеного вмісту алюмінія в ґрунті. І сонце, ультрафіолетова радіація настільки жорстка зараз при ось таких умовах, як зараз за вікном, принаймні в Києві, що рослини не витримують, а це теж є дуже важливим для підвищення родючості, для підвищення урожайності, вибачте, наших нових сортів. І ось ці задачі можуть легко вирішуватись якраз за допомогою методів біотехнології. Для цього, знову ж таки, створюються калусні культури, які можна вирощувати на відповідних середовищах, які будуть селективними. Тобто, які будуть добирати, відповідно, ті чи інші форми. Ось вам приклад. Калус звичайний вирощувалось на різних середовищах з різною концентрацією солі. Висока концентрація солі, відповідно, не вижила жодна да, з цих калусних культур. Тут трошки нижча, але вища концентрація, ніж, відповідно, в сучасних умовах поля були. Дві калюсні культури вижили в цих умовах підвищеного вмісту солі. Відповідно, з цих калюсних культур можна одержати ось рослини-регенеранти, які в подальшому розмножуються, і таким чином буде створений солестійкий сорт. Відповідно, до посухостійкості теж використовуються в середовищі певні речовини, які і зумовлюють добір форм з підвищеною посухостійкістю. На планеті Земля величезна кількість різноманітних шкідливих організмів, особливо збудників хвороб та шкідників. За даними Всесвітньої організації FAO, Food Agriculture Organization, да? Продовольчої організації Всесвітньої, до 40% урожаю втрачається через якраз пошкодження різноманітними збудниками хвороб. Фузаріоз, септоріоз, кореневі гнилі, іржасті хвороби пшениці – це біч, відповідно, сільського господарства. Ну, тут, наприклад, фітофтороз картоплі, томатів і так далі. Це такі, можливо, назви, які ви вже колись чули.
Для того, щоб створити сорт стійкий проти певних збудників, використовують селекціонери спеціальні фони, інфекційні фони, де розмножується збудник, вноситься збудник, потім дивляться за цими рослинами. А все це можна зробити, знову ж таки, використовуючи метод клітинної селекції, коли от такі калуси будуть вирощуватись на певних середовищах, куди внесений той чи інший патоген, відповідно, навіть певні раси патогену. І таким чином можна вже в культурі клітин відповідно добирати форми стійкі проти того чи іншого збудника. Це значно скорочує селекційний процес, здешевлює певним чином його, бо величезна кількість рослин в полі досліджувати на інфекційних полях – це завдання достатньо складне. В лабораторії все ж таки, хоча там є теж певні затрати на остаткування, на реактиви, але через скорочення часу селекційного процесу це є набагато ефективнішим, і це зараз широко використовується. Таким чином, знову ж таки, біотехнологи допомагають селекціонерам скорочувати час проведення селекційної роботи по створенню сортів, які є стійкими проти найбільш шкодочинних чинників для даної місцевості. Без цього ми не зможемо одержати сорт, який буде занесений до реєстру сортів, тому що вимога стійкості проти найбільш шкодочинних патогенів є обов'язковою для сучасних сортів. Якщо ви знаєте, для більшості овочевих культур та інших зараз широко використовується створення не сортів, а гібридів. Чим гібрид відрізняється від сорту? А тим, що гібрид в даному випадку одержаний при схрещуванні двох спеціально чи більшої кількості, вибачте, спеціально одержаних інбредних гомозиготних ліній. І якщо ці лінії спеціальним чином підібрані, то тоді гібрид буде давати значний приріст урожайності, який називається ефект гетерозису. Так ось, щоб одержати інбредну лінію звичайними методами селекції, селекціонерові необхідно як мінімум 5 поколінь примусового жорсткого самозапилення провести, щоб одержати більш-менш гомозиготну лінію. Потім такі гомозиготні лінії необхідно випробувати на те, що називається комбінаційна здатність. Тобто схрестити її з іншими лініями і подивитись на ту комбінацію, яка дає найбільший гетерозисний ефект. Але оцей гетерозисний ефект у гібридів зберігається тільки в першому поколінні. В подальшому відбувається зниження урожайності, і тому, відповідно, гібридне насіння F1, яке, відповідно, продається, необхідно щороку одержувати на певних ділянках гібридизації. Що зараз запропоновано для того, щоб скоротити ось цей період 5 років для одержання інбредних ліній? А запропоновано використання таких рослин, які називаються гаплоїди. Що таке гаплоїди? Гаплоїди – це рослини, які мають тільки один набір хромосом. А що ми ще знаємо? А ми знаємо, що є така речовина, яка називається колхіцин,
і яка приводить при обробці рослин до подвоєння кількості хромосом в рослинках, що одержуються внаслідок такої колхінізації. Тобто будуть одержані поліплоїди. А в даному випадку, якщо ми гаплоїдну рослину обробимо колхіцином, ми одержимо дигаплоїд. При цьому ми зразу одержимо рослину, яка буде гомозиготною за всіма генами одночасно. І нам немає потреби вже 5 років проводити самозапилення. Гаплоїди можна одержати внаслідок різноманітних маніпуляцій. Селекціонери ячменю використовують метод гапло-продюсера, називається. Бо з'ясувалось, що є дуже цікавий, унікальний вид ячмінь, гордеум, бульбозум, які схрещуються з культурним ячменем, гордеум, вульгари. Відповідно, при цьому одержується гібрид, у якого половина хромосом звичайного ячменя, половина хромосом, відповідно, бульбозом, все за наукою. Але в подальшому при насіннєвому розмноженні хромосоми гордеум бульбозум елімінуються, зникають. І через декілька насіннєвих розмножень залишаються тільки гаплоїдні форми, які в подальшому вже використовуються. Біотехнологи запропонували метод андрогенної культури, те, що називається. Якщо взяти гаплоїдні клітини, а де у рослин гаплоїдні клітини? Ну, мабуть, пилок, правда? Гаплоїдні пилкові зерна. В культуральному середовищі можуть давати калус. І з цього калусу, відповідно, можна одержати. Тобто територія більша. Тобто якісь ключові точки, звісно. Відповідно, ці гаплоїдні форми обробляти колхіцином, і тоді ми одержимо гомозиготні лінії. І цей метод андрогенезу широко зараз використовується і на пшениці, і на рисі, і на кукурудзі для одержання цікавих дуже рослин, відповідно, ну і відповідно в кукурудзі для одержання високогетерозисних гібридів в подальшому з таких повністю гомозиготних ліній. І ці роботи вже успішно проводяться і у нас в Україні також. Замість 5 років, за 2 роки ми одержимо рослини повністю гомозиготної лінії. Відповідно, в подальшому можна, вивчивши комбінаційну здатність таких ліній, одержати високогетерозисні гібриди. І ці унікальні батьківські лінії будете розмножувати, одержувати гібриди насіння і з великим зиском для себе продавати. Селекціонери в усьому світі є достатньо заможними вченими. На жаль, зараз в Україні відношення до селекціонерів дещо знизилось. Якщо раніше держава давала достатньо великі кошти на селекційні дослідження, то тепер інші негаразди, грошей менше і менше. А приєднання України до європейської спільноти привело до того, що велика кількість іноземних сортів знаходиться в реєстрі сортів рослин,
придатних до поширення в Україні. А коли селекціонер створює свій сорт, він якраз намагається його зробити таким, щоб він мав можливість зареєстрованим. Щоб він був зареєстрований, тобто занесений до державного реєстру сортів рослини, тільки тоді він може бути вирощеним на полях, на законних, так би мовити, підставах. Що я хочу сказати з точки зору деяких негораздів? Ось. На теперішній час в реєстрі сортів рослин, придатних до поширення в Україні, зареєстровано 261 сорт пшениці. По гібридах кукурудзи ця цифра ще катастрофічніша. Більше 700 гібридів кукурудзи. А скільки областей у нас? 24. Уявіть собі, яка кількість гібридів, да, для господарників є на вибір. Що будуть вибирати господарники? Зрозуміло, будуть вибирати сорти і гібриди, які в їх умовах дають найбільшу користь, найбільший урожай. І дуже часто, на жаль, перевага віддається іноземним сортам та гібридам. І закінчуючи, я хочу навести слова академіка Созінова, що незважаючи на всі революційні зміни, що відбуваються, де таким чином тут? Я можу виключити, ні? Що сама? Себе. Що відбуваються при застосуванні в селекції молекулярно-генетичних маркерів і методів клітинної біології, генетичної інженерії, для досягнення успіху в селекції цього замало. Провідну роль надалі відіграють талант та інтуїція селекціонера, використання оптимальних для культури і цілей селекції систем організації селекційного процесу його масштабів, кропітка, злагоджена робота селекціонерів та спеціалістів із загальної та молекулярної генетики, біохімії, фізіології, імунології тощо. І сучасна селекція – це поєднання методів високої технології та техніки з інтуїцією та талантом селекціонера. Академік Созінов Олексій Олексійович, який довгий час був директором селекційного генетичного інституту в Одесі. І повірте, як селекціонер з достатньо великим стажем, я можу сказати, що дійсно без інтуїції селекціонера, без його вміння побачити, не можна створювати те унікальне, що в подальшому перейде в чудовий сорт, який будуть широко вирощувати. І я хочу побажати вам в подальшому знайти себе. Якщо ви хочете створювати щось нове, оригінальне, якого ніхто до вас ще не створив, ваш шлях – селекція. Дякую. Може, будуть запитання? Рада вислухати і дати відповідь. Ну, тоді дозвольте на цьому закінчити. Успіхів вам і будьте здорові! Дякую.